мене чого не зміни, не зміни. Бо тут не можна змінити, тому що це дерев'яне. Раз, вираз, щоб отраження м'якше було. Якщо ми покладемо березу замість топориста, розвалиться. Дуб теж не добре, тільки ще букове топориста. Ну, а це тільки дуб дубово. І ці теж дубові. А то все нормально. Це батько, то. Як я прийняв 85-го? 85-го так. І так і зараз вона стоїть. Усе точно по тому розвинені, як воно було раніше. Надійно на 100% то, що воно все робить. Водичка приходить і робить. Тут всі то є, не є, ми робимо. У нас нема такого, а, нема сіка, йду я, все. Ні, у нас поламка, одразу ремонтуємо, точимо, все робимо так, щоб воно на ходу було. Мені повісти не важко. Я вже привик так, щоб мені то так як не тушуся. Нормально все покажу. Ну, лише якби заплата більше була, то б законно зброя, то помочникові 15 гривень за штуку, а мені 20. Там 400 гривень ми заробимо на смену. Ось це називається цапіна. Ця цапіна, оце виготовлялося в кузні. Це для лісорубів. З допомогою цього лісоруби брали дерево і давали його або перекидували, або давали його на кожну. Також ця кочерга, якою користувалися господині вдома, вона також виготовлена в кузні. Оце, от, бачите, сковорідка, теж роблена в кузні, їй вже більше 150 років. Ось там той друшляк є, теж роблений тут у нас в кузні. Кузні. Відки йому давали ось таку долі, яка у нас. Кузня наша тим унікальна, що воно збереглися всі традиції, вся технологія виготовлення тих виробів, які ми робили 250-300 років назад. По тій технології, по тій самій ми робимо її сьогодні. Вона ще унікальна тим, що вона є водяною кузнею. Вода приводить в рух колесо, колесо приводить молот, і молот вал, і вал сам уже в рух приводить молот. А в дивтичності на Україні немає такої кузні. Є подібна кузня, але її відреставрують, будують в Чехії, і є в Німеччині такі кузні. Це одна така достопримічательність, яка є в нашому селі, в нашому краї. Дядячі кузні, до нас туристів багато приходить. І інфраструктура час від часу налагоджується. То що за дядячі нашій кузні? І хотілося б залишити щось нащадкам, не так, щоб щось зруйнувати, щоб воно щось залишилося, щось зосталося. Вот это.
печете на камені. І все, і набити ручку, і картошку брати. А друга групка – це подарунок жителя села Довгого. Те, що він робив, це одне, а от у нього була мета усунути балову. Є згадки, що вже в 1750-х роках в селі Лисичево працювала папірня графа Ласло Телеки, власника цих територій. Ну і якщо заглянути в технологію виготовлення паперу, це потрібно було дрібнити ганчір'я, який йшов на основу, і копита парнокопитних тварин на клей. Щоб їх роздробити, от і було застосовано силу води. Я дивлюся, доволі такий активний, знаєте, ну ми звикли, ну він сприймається як чиновник, а цей такий активний, там і спорт десь пропав. А наша кузня, вона пройшла через декілька століть, пережила дві світові війни, пережила колективізацію, націоналізацію і зберегла свою от основу, свою первісність. І в цьому її унікальність. Тому що вона по сьогодні працює прадідівським методом. І будь-який бажаючий турист, відвідувач може на свої очі, в очі побачити, як це працюється.